На відміну від державного табору, тут дітей забезпечують всім необхідним за кошти батьків. За словами голови Закарпатської федерації шотокан каратедо з Ків Євгена Гайдая, поїздка в Пилипець була ініційована батьками юних каратистів і організована ним на їхнє прохання. Діточок у нас є в місті зі мною 27 чоловік. По-перше, ми вже не перший рік тут віддихаємо. Ідея виникла, що батьки запропонували, а ми не відказали. Так, зібралися, скинулися грошима і приїхали відпочивати на 10 днів. Програма відпочинку для дітей у імпровізованому таборі дуже насичена. Виходи на полонини, походи за бринзою, катання на квадроциклах та конях, стрибання на джамперах. Це далеко не повний перелік розваг для дітей, організованих їхнім тренером у Пилипці. Ми недавно пішли на гору вчора, граємося в бамбінтон, катаємося на квадроциклах, скачемо на джамперах. Всім подобається. Я із Будапешт переїхав, із Вікторія, турок Віктор. Розкажи, чи подобається тобі тут відпочивати? Я дуже люблю. Харчування у дітей чотириразове. Домашня їжа, фрукти, печиво, соки та компоти обходяться батькам у 80 гривень на добу. Стільки ж коштує й доба проживання у комфортному домашньому готелі серед гір. Тільки кормлять дуже смачно, бринза, бутерброди, суп, чай. Окрім відпочинку та розваг, юні каратисти двічі на день проводять тренування. Діти відточують свою майстерність на майданчику у місцевій школі та на галявині поблизу лісу. Нам дуже подобається, наші дні проходять цікаво, насичено, весело. Ми маємо тренування два в день. Зранку у нас крос, розминка. У планах тренера ще є похід на водоспад Шипіт, катання на гірськолижних підйомниках та багато чого цікавого.